Всім привіт, котики! Київ на дроті, ну а чмо продовжує годувати нас умовами. Путін цього тижня заявив, що має свій мирний план. Гляньте на це посміховисько. Українські війська повинні бути повністю виведені із Донецької, Луганської народних республік, Херсонської і Запорізької області. Причому, звертаю увагу, саме з усієї территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Что мы можем на это ответить? Мы можем просто продемонструвати перспективу того, що буде найближчі роки. А може і не найближче. Гляньте базу. Ну що ж, ось і прийшов час розказати вам про долю Росії у 2049 році. А все на... Нема вже ніякої Росії, хлопці та дівчата. Здох Бобік. Після того, як старий маразматік Путін нарешті відправився на зустріч до Кобзона з Кадировим, те, що мало назву «Росія», звичайно ж, почало розпадатися на самостійні шматки. Першим був Татарстан. В них були нафта та гроші. Тож татари відразу послали на цю торбу. Ну а далі воно просто каскадом посипалося к***ам. Деякі регіони взагалі перестали існувати. Ну а поки запалюємо вечір, вмощити зручніше, за кілька секунд я вже з'явлюся у студії. Погнали! Вітаю, котики! Ще один тиждень, і ми маємо добірочку нового московського маразму. І як це не прикро, і довбнів з українським паспортом. Чому Давиду Арахамі варто вчити німецьку, коли росіянки почнуть використовувати солому замість памперсів? І як Джо Байден поздоровив московитів із Днем Росії. Ну і не лише про це. Починаємо, друзі, але перед цим підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, вечір палить вату рясно. Зробили, котики? Молодці! Погнали! Що, русські, ви ж хотіли знову повернути Совєтський Союз? Ївняне морозиво, пломбір за 5 копійок не обіцяємо, а ось залізну завісу легко. Як там казали, можемо повторити? США жахнули новими санкціями і тепер вуаля. На московській біржі паніка. Проводити операції із доларами та євро тепер тут зась. Долар, це грязна зелена бумажка. Тепер головна валюта – це китайський юань. Зате звичайним банкам радосна і благосна. Можуть продавати московитам долари вдвічі дорожче. Так званий путінський курс вчора почував себе на 100, але сьогодні ти вже 200. І як знають всі українці, чим більше 200-х на Росії, тим нам всім краще. Ну і не тільки нам. Всьому світу краще. Тому 200-ня вам всім п***аси. Ну, ми нікому нічого плохого не робили, ми ні на кого не нападали. Джозеф Байден, можливо, вже і не такий молодий козак, але почуття гумору не загубив. Гепнути санкціями по Росії на День Росії. Ну, що може бути прекрасніше? Алкоголік Дімка Медведєв згадав про санкції лише наступного дня, адже був дуже сильно зайнятий малюванням триколорного лайна, ну тобто мапи Тимчасової Федерації. Але ось Дімон проспався, з'їв таблетку Петрушка і ова! Каже, що США і їх сраної союзнички об'явили нам війну без правил. Каже, все, годі, натерпелись! Час розрушати західну інфраструктуру. Почнемо війну в космосі. Знищимо енергетику і промисловість. А що ж Путін, запитаєте? Ну, у нього ж теж має бути відповідь. Рішуча і безкомпромісна. Отака. Об'являю спортивні ігри стран БРІКС 2024 года открытыми.
І зрештою у сраної рашки все саме так і виглядає. Спочатку волають як скажені про війну на смерть, ну а наступного дня сидять і кумекають, як запросити на роботу західних науковців. А що свої, а? Вже всі на СВО задвохсотились? Равно так же, як і вопроси, зв'язані з тими учеными иностранными, которые готовы работать, вот вы об этом говорили, Владимир Ильич, несмотря на санкции, несмотря на сложности нашей жизни, может быть, нам нужно тоже подумать над созданием гибких механизмов взаимодействия с ними, потому что они все живые люди. Ох, дуже жаль, дуже жаль, дуже. Мы ж не розчеловечные, нам реально дуже сильно жаль. За те, як саме треба воювати із страшною НАТОю, знають російські пропагандисти. Ось, наприклад, друзі, генерал-депутат Гурульов вже настільки натхнений спеціальної воєнної операції, що матюкається просто під час ефірів у Соловйова. Але генерал вигадав ідеальний план. Треба просто кожному такому генералу видати по мільярду. І не питати, на які сауни та ескорт-послуги він їх витратить. Давайте з бюджету кожного командуючого округа, ну, групіровки, дадимо по мільярду, кожному командарму по полмільярду. Причому беззачетно. Я вас уверяю, не в течение місяця стільки цих безпілотників притащить на фронт. Стільки просто захлебнуться. Захлебнуться. Решите ряд коментарів, поддержку вашого взгляду. Как только мы дадим по миллиарду, по полмиллиарда, у нас всех генералов посадят в тюрьму, как генерала Попова. Тепер горітимеш в пеклі, матюкайло. А інші спеціалісти, так звані російські військові експерти, знову за старе. Пропонують вдарити по Польщі. І не тільки кінжалами, там всякими іскандерами, а ядерними ракетами. Ви спитаєте, Яніна, а чому саме по Польщі? Ну, цього ніхто не знає. Наприклад, Польщу, як найбільш такою ближайшу к нам, як найбільш реальний кандидат на оказатися небольшим таким, небольшим, неограниченим театриком ядерної війни. Там знайдеться 20 крупних городів? Вряд ли. Даже если посчитать, что на каждый город нужно им выделить по две боеголовки, это всего 30-40 боеголовок. Что такое 30 боеголовок? Это всего залп одного дивизиона «Искандеров». 16 пусковых на каждой по две. 10-15 минут, и Польша как государство, а поляки как народ, исчезают с лица земли вместе со своим языком. Я пердоле, парчи, со спускаем. Бубр, ба. Я пердоле, кипидле. Бобер. Эй, бобер. Вот это вот европейцы должны очень-очень хорошо понимать. Так-так, россияне сидят и мрят всех ракетами. Якщо не простими, то ядеркою. Але поки вони мріють шмаляти іскандерами, в реальності все, що у них виходить, це максимум влаштувати пересувний цирк на колесах. Короче, в Пітер приїхала ось така машинка. Просто посмотрите, що на ній. Просто, ребята, молодці. Безумовно, цей треш-перформанс має зацікавити психіатрів. Але у мене єдине запитання. А чого ж непобіждені росіяни це усе присобачили на японський позашляховик, а не на якийсь там УАЗ, Патріот, чи ще краще на славетну білу Ладу? Отака подвійна російська, ні, не душа, а радше душонка. Відчайдушно розповідають про піндосів, про там кляту гейропу, але на відпочинок їдуть чомусь не в Анапу, а в Туреччину і Францію. Ребят, всім привіт. Ми приїхали сьогодні в Турцію, повісили російський флаг от на дерево у себе на балкончику рядом. Со своїм номером. Дивно, бо росіяни зазвичай люблять встромляти свої ганчірки зовсім не біля себе, а десь там на абсолютно чужій землі. Не знаю, чому так відбувається, но наш російський флаг змазали говном. Ого! А чому ж так відбувається? Ні, ну це справді це дивно, це таємниця. Російський прапор і поруч лайно. Можливо, це якийсь натяк, але. Але на що? Напишіть в коментарях, друзі. Ну і ті, хто нині з нами вперше, підпишіться на вечір, якщо ще не підписані. Зробили? Продовжуємо.
и смазали весь наш балкон говном, все наши лежаки. Вот детский памперс весь в говне, все вещи в говне. Хм. А може це взагалі не лайно? А раптом в All-Inclusive такий собі шоколадний фонтанчик? От я би радила російським туристам все ж таки спробувати його на смак. Ну так, щоб бути остаточно впевненими. Ребят, що нам робити? Ми русські. Так тут одразу і запитання, і відповідь. Ви русські. І тому вже нічого не поробиш. Це діагноз. Зміріться. Чому ми не можемо приїхати і ось таке відношення? Давайте будем что-то делать. Естественно, будем обращаться к руководству отеля. Пишите письма, и вас почуют. Ну, або ні. Або заб'ють на вас болт. І знову доведеться витирати гівно. Бо, як було сказано раніше, ви ж русські, вам треба до цього звикати. А ще треба частіше згадувати своє прошлое, своїх дідів. Ж любите дідів? Або бабів. Бо російські телеведучі вже прямим текстом по ящику радять росіянам забути про дива сучасної медицини. Хочеш народжувати? Пи***й в поле. Наші прабабушки, да? Вони просто, ну скільки було дітей в сім'ї? Родила в поле, положила дальше на косить и покормила, и тут же дальше продолжила работать. Конечно! Саме так продовжила работать, а потім померла від старості у 24 роки. Треба повертати традиції. Організуйте росіянам, наприклад, майстер-клас. Як витирати дупу лопухами і як писати на бересті. Гойда! Мы на какой-то момент это потеряли, но сейчас мы быстро это возвращаем. Почему? Ну, потому что невозможно просто каким-то западным влиянием взять и тебя от твоего культурного кода избавить. Не получится. Але що точно винятково круто виходить у московитів, то це насаджувати власні наративи через соціальні мережі. Ось, наприклад, черговий тікток-революціонер, який називає себе українцем, злиняв у Німеччину, вочевидь сидить на дотаціях від держави і постійно розповідає про дружбу з росіянами. Ох, братія же! Доброго дня, українці, росіяни. Наверняка многие из вас знают о ситуации, которая произошла 9 мая в Берлине, где над Рейхстагом летал русский флаг. Но многие из вас, скорее всего, я так понимаю, не знают, кто это сделал. Так вот, это тот самый человек, его зовут Ваня. На біса нам цей Ваня, Янін, ну серйозно, скажете ви. Але саме до таких недоблогерів приходять натовпи, чи то людей, чи то ботів, потім в коментарі. Ну і щиро закликають дружити з Росією, не розчеловечуватися, жаліти з'їдених акулою і сумувати через стрілянину у крокус-холі. Адже ми всі люди. І, ну, це ж політика. Причому не путінська. Це політика гнілого Запада. Ну ми же всі братія. Фу. Да, ребятки, это я. Меня зовут Ваня, вообще Ваня Тюпа. Ну что, я украинец, ребяточки, чтобы вы знали, вот за первый источник. Я самое главное хочу знать, чтобы вы знали, что я украинец, это сделал украинец. И тем вкуснее наша пища. Два украинца, ребяточки, которые ставят русский мир и верят только в Россию, ребяточки. Несмотря ни на что, мы находимся в Германии, и это, как говорится, оплот, как сказать, борьба изнутри, понимаете? Так как здесь общество, вы знаете, какое оно и как против России оно настроено. Но ничего, мы с каждым разом все больше и больше будем прославлять Россию, несмотря ни на что. Если мы силами, командой, мы победим. Дуже хотілося б, щоб всіх цих миротворців взяли за дупу десь в Берліні і вислали дружити з росіянами у Сибір або Уфу. Ні, ну а що? Там родное, своє, знову ж таки, розвивати регіони. Ні, ну а чому ні, а? А чому я про це кажу, друзі? Тому що після отаких тіктоків потім звичайні українські тітоньки, ну, наприклад, з Харкова, з Дніпра або з Одеси, теж сидять собі за кордоном і щиро вважають, що на третьому році повномасштабної війни у нас і досі стоїть питання руського язика.
очень хорошо разговариваете на русском языке. С какой части Украины вы приехали? И стоит ли говорить на языке тех народов, которые оккупировали часть Украины? Так, ну, мы приехали с Харькова, родом из Днепропетровска. Но я скажу так. Если страна демократическая, каждый человек имеет право говорить на том языке, на котором он хочет. Должен быть один государственный язык. Ні, ну все правильно. У нас дійсно демократична країна і державна мова у нас одна. Але, мабуть, тут жіночці варто було би закінчити про мову, про мову. Но сначала нужно придумать словарь и украинский язык. Украинского языка в нашей стране нету. Дуже цікаво. А як це я з рускоязичного регіону говорю раптом українською мовою? А може то не українська? Може я зараз арабською? А? У нас в кожному регіоні, в кожній деревні говорять на своєму. Це не за государственний язик. Нужно создать государственный общий язык и к этому эталону стремиться. Но каждый человек, в каждом регионе, он должен говорить так, как он считает нужным. Мова має бути державна, але її немає. А в кожному регіоні своя мова. Бо немає словаря. Я не знаю, це так важко осягнути, наскільки багато сміття у людей в голові. Блін, друзі, з цим треба щось робити. Що? Напишіть в коментарях. Бо я вже не втямки. Ну, чесно. Ну, це ж очевидно. І не преслідувати за це ні законом, ні наказувати. А то зараз в Україні наказують за те, що люди слухають русську музику. Ну, це ж повний ідіотизм. Ні, ніхто нікого не наказує. Вдома слухайте що завгодно. Хоч групу Любе слухайте. Хоч дивіться, там, не знаю, Гузєєву, русські серіали про мінтів. Робіть вдома що завгодно. Але не забудьте про це повідомити СБУ. Втім, влаштовувати аудіокатування людей довкола в публічному місці. Так, за це, я вважаю, треба не лише штрафувати, але й привселюдно давати копняків. Чому? Да, тому що ця країна з нами воює. Тому що її мовою вони воюють. Тому що ця мова, як сказав Путін, там, де їхня земля. Та тому що в Україні українська. Я не знаю, які ще аргументи треба довести. Важко. Але боротьба триває. Це ж просто якесь дійсно сталкування людей лбами. Ні, ну от зараз. Це ж просто знайомий штамп російської пропаганди. Хочеться спитати, тьотя, що ти дивишся? Викинь те, з чого ти це дивишся. Скоріше. Поэтому я не думаю, что если меня не посадят в тюрьму при возвращении в Украину, что я сменю язык. Вам просто так удобно, вы с самого начала так говорили, в этом ничего странного. Я знаю украинский, я учила и украинский, я знаю украинский, но мне гораздо так удобнее и лучше. Цікава логіка. А якщо посадять у в'язницю, тоді б вчила мову? Ні. Рівень свідомості деяких співгромадян осягнути досить важко. Причому навіть коли в них хірячить ракетами, все одно свідомість не міняється. Вони тікають, вони оплакують рідних і близьких, але в голові нічого не міняється. Коли вже щось поміняється? А? І до того ж, зауважу, що було би класно вчити не тільки свою мову, але з цього варто почати, але й інші мови. Чим більше знаєш мов, тим краще. Бо буде як з головою фракції «Слуга народу» в парламенті. Приїхав на форум з відновлення у Німеччині і вирішив сфотографуватися з якимись перехожими. Встидно. Можеш сфотографувати нас, а? Конечно. Але «Слузі народу» варто було б поцікавитись, а що у вас, до речі, там за плакат? Ну, або хоча б Google-перекладач на камеру встановив. Бо вийшло так, що зробив спільний знімок із плакатом, Зеленський віддав наказ викрадати людей. Клас. Володимиру сподобається, я думаю. Стоп. А може це взагалі Арахамія про себе? Може, це його викрали? Давіде, клікни очима кілька разів, якщо тебе тримають там в заручниках. Ми розберемося.
Друзі, я всіх вас цілую у вушко, в щічку і в шию. А тих, хто є нашим патроном, і тих, хто допомагає нам створювати контент, подвійно. Відчуйте прямо зараз це. Друзі, якщо ви тут з нами вперше, не забудьте підписатися на канал «Вечір». Ми тут смажимо гарненьку ватку щотижня. Ну і не забудьте підтримати наш контент своєю донацією. Як це робити? Ви заходите в опис до цього відео і знаходите всі способи нам допомогти. Це банка в Монобанку, маємо Patreon і маємо Buy Me a Coffee. Все це доступно вже зараз. Я вас обіймаю. Дякую вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо випуску. Ну і не забудьте його протиражувати, тому що YouTube нас закидає кудись далеко, що відео просто не виходять в рекомендації, що дуже-дуже сумно. Тому ми набираємо не ту кількість підписників, яка би для нас була бажаною. Дякую вам за перегляди. До зустрічі. Слава ЗСУ, слава Силам оборони, слава Україні. Вон, вниз, Андрій. Давай, кошмар, стріляй. Давай. Сука!